Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Кояно, з вами у марафоні залишаються новинні команди ICTV та СТБ. Зараз час для оновленого випуску новин. Отже, сьогодні день спротиву російської окупації Криму. 2014 року триває опір півострова російському загарбанню. 9 років тому диверсійні групи росіян почали спроби захопити Крим. Саме цього дня, 2014 року, в Сімферополі біля кримського парламенту відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Люди масово прийшли на заклик Меджлісу і участь брали насамперед кримські татари та всі проукраїнсько налаштовані активісти. Відтоді Росія не припиняє жорстоких репресій та переслідувань кримських мешканців. Незаконні обшуки, сфабриковані кримінальні справи, надумані вироки, зокрема і проти кримських татар. Окупаційна влада, виконуючи вказівки Кремля, постійно вигадує кримінальні та адміністративні статті та покарання. І ще одна перемога на дипломатичному фронті. Напередодні Євросоюз затвердив 10-й пакет санкцій проти Росії. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив: наші дипломати і уся держава працюють над тим, щоб розширити європейські санкції ще на російську атомну галузь, на Росатом, усіх, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терористки. Зеленський наголосив: кожен наш успіх наших дипломатів завдяки незламності нашого народу та наших воїнів. Він вкотре подякував усім, хто здобуває перемогу України на полі бою. Глобальний центр сили і сміливості зараз тут, в Україні, саме в наших людях, які боронять нашу державу, які боронять нашу землю, нашу Донеччину, нашу Луганщину, всі наші землі, де триває дуже жорсткі і болісні бої. Я дякую кожному нашому воїну, усім, хто стійко, сильно, сміливо захищає наші позиції на Донбасі, знищує ворога. І за такий результат потужний на сході. Україну слід прийняти до НАТО одразу після закінчення війни, вважає новообраний президент Чехії Петр Павел. Це буде вигідно усім в альянсі, сказав він в одному з інтерв'ю. Україна на це заслуговує, наголосив чеський лідер. За дотримання стандартів і захист цінностей. А ще українські військові будуть, мабуть, найдосвідченішими з усіх і були б великою перевагою для країн НАТО, підкреслив президент Чехії. Однак, поки війна триває, зазначив Павел, вступ України до НАТО неможливий, бо це може призвести до збройної сутички між ядерними державами. Мільйони українців, тікаючи від війни, опинилися за кордоном, але щодня мігрують до родичів чи повертаються в Україну. Тож запит на міжнародне сполучення залізницею виріс у десятки разів. Найзручніші потяги – прямі, але й дефіцитні. Лише на один потяг Київ-Варшава щодня понад 3,5 тисячі запитів, а квитків – 150. Така ж ситуація із сполученням на Відень. Чому місць так мало і чому проблему нелегко вирішити? В матеріалі фактів. 2022 став рекордним для «Укрзалізниці». Майже 2 мільйони людей перевезли наші потяги до Євросоюзу та назад. Зараз активно розвиваються рейси зі Словаччиною, з Угорщиною, з тою самою Польщею. Рейс з Кишинівом, до речі, важливо згадати, тому що Молдова стала ще одним хабом пересадковим, тому що дуже багато пасажирів їде туди, сподіваючись дістатися до Кишинівського аеропорту на заміну Варшавського. Серед популярних і дефіцитних – прямі потяги на Варшаву і на Відень. До столиці Австрії потяги йде щодня, та це всього 2 вагони. Квитки можна придбати лише в міжнародній касі, не через інтернет. Такі умови ліцензійного договору. Продаж стартує щодня о 8 ранку, але люди тут значно раніше. Галина вперше. О 6:20 ранку. Ну, квитки продаються з 8 ранку. Ось зараз будемо ловити своє щастя. Катерина – друга. О 6:30 прийшли, а були другі. Ось чекаємо. Один квиток мені потрібен до Відня. Може візьму, може ні. Якщо не візьму, буду автобусом їхати. Касир заздалегідь вводить в сідання, щоб о 8-й лише натиснути кнопку. І от нарешті заповітні квитки в руках. Є квиточок, якщо рано встати, то хто рано встає, тому Бог дає. За лічені хвилини 5 кас миттєво розпродують місця. Уже за 10 хвилин після старту продажу квитків місць немає. Всі розпродані. Наступний шанс придбати квитки на Київ-Відень лише за добу. Ось цей очікуваний потяг на Відень. Євгеній проводжає дружину з малечою. За квитками теж приходив до 8 ранку. Зворотній квиток я теж вже придбав. Його касирша сказала, що легше придбати, аніж з України.
Прямих квитків до Варшави більше, бо всього 12 вагонів. Але їх теж розмітають вмить. Від осені квитки продають лише через інтернет. Були проблеми із перекупниками. За це навіть звільнили кількох працівників залізниці. Але квитків досі мало. І це логічно, адже в столиці Польщі до 200 тисяч наших переселенців. На практиці я особисто це перевіряв. Ну, в цілому квиток купити можна на поїзд, але... Знову ж таки, ті, хто мають досвід купівлі квитків через онлайн-сервіси, вони знають, що потрібно тоді робити це все швидко, бо запитів багато, тому квитки доволі таки зникають за лічені хвилини фактично. Що квитки на ці потяги з'являються лише за 20 днів – це не виняток. Таке правило для всіх потягів, просто дефіцитні розкуповують вмить. Найпростіший варіант – збільшити кількість квитків, поставити більше європейських вагонів. Але вони надто дорогі, аби купувати зараз. Тож більшість їде з пересадками через Перемишль. Це не так зручно, зате квитки купити легше. Але через затримки на кордоні на пересадковий рейс можна і не встигнути. У нас було 1,5 години запасу, але ми от зараз запізнилися, йдемо в касу купляти на другий потяг. В «Укрзалізниці» бачать попит. Додали ще один поїзд до польського Хелма. Також розробляють новий маршрут – до Праги. Біда в тому, що колія українська і європейська відрізняються. Нашими вагонами в глиб Європи не заїдеш. Тож необхідно прокладати вузьку колійку в Україну. Хоча би до Львова. Але це вже найімовірніше після перемоги. Оксана Михайлова, Наталія Жуковська та Христина Величанська. Факти СІТВ. Єдині новини. Українці, які були змушені тікати від окупації, нині вже за кордону продовжують волонтерити для своїх співвітчизників. Сьогодні мова про українсько-німецьку спільноту «Ukrainian Future». Вона об'єднала майже чверть усіх українців, які знайшли прихисток у Німеччині під час Великої війни. А це понад 25 тисяч людей. Спільнота сприяє адаптації наших біженців у Німеччині і активно доправляє гуманітарну допомогу Україні. Фонд уже надав підтримки на суму понад 1 мільйон євро. Про наших благодійників у Німеччині Даніїл Самсонов розповість. З початком великого вторгнення росіян в Україну Німеччина прийняла понад 1 мільйон наших громадян і стала другою державою після Польщі за масштабами наданого прихистку. Більш ніж 25 тисяч біженців об'єднала українсько-німецька спільнота «Ukrainian Future». Днями благодійники доправили чергову партію гуманітарки. Це 3 надпотужні генератори, броньований ленд-ровер, 3 сотні налобних ліхтарів для медиків, 8 тонн тушківки, а також 4 мобільні опалювальні системи для багатоповерхівок. Тобто можна будувати окремий вхід на котельню, під'їжджати, опалювати за допомогою дізелю за 3-4 години і їхати до наступних будинків групи і опалювати їх. 3 таких системи поїхали на Херсон, і одна така система пішла на польовий шпиталь. Ганна Прайне-Косач – українка родом з Ірпеня. Останні 20 років вона працює на керівних посадах у найбільших банках Німеччини. У березні 2022-го Ганна стала співзасновницею фонду «Ukrainian Future». Відтоді фонд доправив до України гуманітарної допомоги на понад 1 мільйон євро. Це були броньовані швидкі для вивезення поранених з важких регіонів. Це надзвичайним проєктом були броньовані амфібії, які здатні проходити скрізь болоти та плавати, і це просто неймовірні машини. А ще з Німеччини привезли медичне обладнання. Той самий електричний кардіограф чи апарат ультразвукової діагностики – це все те, що активно застосовується нашими медиками при медичній допомозі і допомагає власне порятунку життів українців. Вже майже рік спільнота допомагає українцям, які втратили дім, адаптуватися у Німеччині. Знайти житло, упорядкувати документи. Навіть відкрили власну школу вихідного дня, аби діти не забули рідну мову. Даніїл Самсонов, Дмитро Кобзар, Факти СІТВ, Єдині новини. Сьогодні минає 40 днів від дня авіакатастрофи в Броварах, у якій загинуло 14 людей. Вище керівництво МВС, міністр Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін, держсекретар Юрій Лубкович, ще 7 людей, які були на борту, а також 4 мешканців Броварів, серед них одна дитина. Трагедія сталася 18 січня вранці. Гелікоптер ДСНС впав біля дитячого садка та багатоповерхівок у Броварах у передмісті Києва. Тоді в СБУ озвучили, що розглядають 3 версії – порушення правил польоту, технічні
технічну несправність та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Напередодні новий очільник МВС Ігор Клименко заявив, перші результати розслідування авіакатастрофи будуть за місяць-півтора. Щойно завершаться усі експертизи. До них Україна залучила фахівців з Франції, Airbus. Денис Монастирський очолював Міністерство внутрішніх справ півтора року. Головним випробуванням стала велика війна. Монастирський з командою втримали порядок у країні. Всі структури МВС, Нацполіція, Держприкордонслужба, Нацгвардія, ДСНС злагоджено працюють на перемогу. Міністерство внутрішніх справ є гарантом безпеки України. Українці сильні та єдині. Все буде добре. Логіка українців, які під час повномасштабного вторгнення стали на захист України, проста. Іншої батьківщини у нас немає. Іншої домівки у нас немає. Треба всіляко оборонити своїх рідних і близьких. Цим керувався і наш колега, режисер Антон Машкін, коли став до лав тероборони. Уже рік, як він не у цивільному житті, але обов'язково повернеться до нас після перемоги і знову випускатиме новини. На початку Великої війни більшість офісів спорожніли. І наш ньюзрум не виняток. Когось мобілізували, а хтось і сам пішов на фронт. Нині лише від нашої медіагрупи на війні 65-ро наших колег. Серед них є асистент режисера Антон Машкін. Власне, це його робоче місце, це свята є святий, бо саме звідси щодня наші новини виходять у прямий ефір. По-своєму, ефір з боєм схожий, тому що в тебе є якийсь план, в тебе є якісь розвіддані, що сюжет там іде спочатку про це, потім про це. Чим бій відрізняється? Починають спочатку з розвідки, потім пішла стрілка дня, тут додавала артилерія. За пультом Антоній зустрів велику війну, тому біля нього думками повертається в 24 лютого 22-го. Того ранку його зміна припала на перші атаки росіян. Ми приїхали на канал. Вигрузились з машини, подоставали по першій сигареті, тільки підпалили, і перше як бехнуло, потім друге бехнуло, потім третє, п'яте, сьоме. Ми такі в паніці. Що це? Доброго ранку, 6:45. Починаємо з екстрених новин ранку четверга. Путін оголосив війну Україні. Перший випуск про початок війни він ніколи не забуде. У той чорний четвер із-за пульту Антон не вставав 18 годин. Це було дуже так от динамічно. Там ти не встигав ні поїсти, ні попити. Весь час змінювалось щось, що треба було переробляти, бо інформація видана там півгодини назад вже не актуальна. Він міг і далі залишатися на інформаційному фронті, та після 4 днів безперервного ефіру зрозумів, на передовій він потрібніший. Кілька днів стояв у чергах до військкомату і тероборони. Мене довго не брали. Я 3 дні відпрацював на будівництві блокпоста, віддежурив з одним коктейлем Молотова і запальничкою. А потім мені почали видавати на чергування автомат, потім мене взяли типу, як в штат, потім підписали контракти, притом моя дружина підписала на тиждень раніше, ніж я. Вона потім довго цим хизувалась, типу, що ти там, воїн. Доки точилися бої за Київ, Антон тримав оборону під Броварами, а після поразки росіян потрапив до Нацгвардії. Тиждень тренувань і він у пеклі тодішнього фронту Сєвєродонецьку на Луганщині. Іноді йому здавалося, вижити в тій м'ясорубці нереально. Росіяни переважали і живою силою, і артилерією. Місто просто випалювали. Переді мною машина прийняла на себе всі осколки, відкрила дверці. І в мене тільки окуляри засипало пилом. І коли тебе не убило, це для тебе елемент ейфорії якоїсь, знаєш. Ти живий. І повітря для тебе стає солодким. Згодом були запеклі бої на Світлодарській дузі. Їх накривали авіацією та забороненими боєприпасами. Оце люденький білий фосфор. Рідкісна хіня, яку при попаданні на шкіри вирізають разом з шматком живої тканини. І застосовують ці п***ці проти українських військ. Антон дістав кілька поранень та контузій, але жодного разу не шкодував про свій вибір. Інформаційний фронт. Він теж важливий. Тому що якщо у людей буде зневіра, якщо перестане боротися вся Україна, якщо діти перестануть малювати малюночки нашим захисникам, коли мені
моя доця намалювала, я зрозумів, як це. Тож, доки триває війна на інформаційний фронт, Антон повертатися не збирається. Як і рік тому, так і нині він переконаний, його місце на передовій. Знищувати ворога потрібно одразу, аби потім він роками не калічив життя наступних поколінь українців. Олег Корнієнко, Максим Костенко, Факти СТВ, єдині новини. Молимося за кожного українського військового, аби повернулися живі та неушкоджені з перемогою. Марафон продовжить моя колега з розмовної студії Яна Брензей. Яно, будь ласка, ефір твій.